Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ви на каналі «Ворота своїми руками». З вами я, Олександр Паращенко. І сьогодні ми будемо встановлювати такий чудовий каркас. Це ми на об'єкті вже деякі встановлювали каркас, також встановлювали тут калітку. Ну, а це другий каркас. Нам завжди дощ щось мішає, щось не дає нам на цьому об'єкті робити. Зразу нагадую вам про два подарунки. Це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики ви зможете його використовувати в компанії «Нові ворота». І для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посилання, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Під ваш індивідуальний прийом ви можете отримати зовсім безкоштовно. От такого от каркасу. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посилання, яке знаходиться під відео. І отримайте його в електронному вигляді зовсім безкоштовно. Ну а зараз ми приступаємо до роботи. Ну а ви уважно дивіться, як ми робимо, і за нами зможете тоді повторити і самі собі все це зробити. Ця коробка попала трошки під дощ, тому вона розмокла. Фурнітура у нас господар. Така ролики все точно такі, як в стандарті. Вони однакові, ось бачите такі? Вони однакові, що в стандарті, що в господарі. Це ті ж самі ролики. Чим відрізняється господар від стандарту, це ось такими улавлювачами. Вони знаходяться з роликами, бачите, з колесами. Для того, щоб ворота не билися і не царапали тут. І що коли відкриваються ворота, буває таке клік. Ну, це обозначає те, що ролик починає отут отак от крябать і такий клік. Клік постійно виходить. Ну, тут же такого не буде, бо він буде виходити по ролікам. У нас в компанії «Нові ворота» є такий ось швелер. Тут багато дірочок, а тут тільки 4. Тут 4 і більше не треба. А то, що там, де багато, це сама задня частина, там, де треба арматурку буде переставляти. А також у компанії «Нові ворота» є такі ось каркаси, бачите, їх дуже багато. Є стандартні каркаси, а є індивідуальні. Це індивідуальний, він трошки менший за всіх, бачите, і на ньому креслення намотано. Це визначається тим, що це робився каркас по цьому кресленню на виробництві в компанії «Нові ворота». Ну і тут багато. А також виробляються калітки. Ось у нас є такі от хвіртки, зварені повністю. І, до речі, що каркаси, що хвіртки зроблені ось такого ось Т-образного профіля, бачите, такі ось. Т-образний профіль. Отут ржавіти не буде, бо це єдина труба, вона тут зверху заварена. Ну, всі труби варяться, не тільки Т-образний профіль, вони всі варяться. Труби є такі, що катані, гаряче катані, тянуті, не варені. Ну, це дуже дорогі труби, то, а так завжди всі труби варені йдуть. Ну, також я хотів сказати вам, ось у нас є такі фурнітура ще, і ось, бачите, різної товщини є. У нас також є і 4 мм, і 3,6 мм, під різний вкус, а також навіть є цинк, оцинковано. Такий ось швелер, як його правильно збирати? В комплект йдуть гайки та шайби, дивіться, бачите? Такі гайки і шайби, беремо гайку зразу і накручуємо на це арматура. Беремо так, закручуємо до кінця. Вставляємо з-під низу, вставляємо таким чином і беремо гаєчку, закручуємо тут заново. Зажимаємо потім ключиком, ключика я не буду брати, бо треба за ним йти, не хочу. Отаким чином. О, і отак воно тоді вже бетонується, таким чином воно бетонується, бачите? Йде донизу, тут 4. І тут 4. На якій відстані вам потрібно. Тобто я не буду повністю його збирати, бо потім його розбирати, бо я ленива людина, дуже ленива. Тому я думаю, що це досить цього відео, як збирати, як робити, як розбирати. Далі вже сюди встановлюються каретки. Направо. Фу. Друзі, нагадую, швелер цей продається в компанії «Нові ворота».
Його можна купити там. Це їхня розробка. Бачите? І не треба рехпластини. Тут зразу ставиш, це шпільки, вони повністю забетоніровані. Вони нарізаються на арматурі. Ось дивіться, друзі, бачите, скільки дірочок іде, бачите? Це підразний пройом для того, щоб виставляти каретки. Починає звідси і кінчаєш сюди. Через один отвір робите, це на каретку. Якщо тут, то тут, якщо тут, то тут. Тобто через один отвір робиться. В каретках вже отвіри мають такі, як треба. Друзі, зараз хочу зробити гусака. Робили гусака. Тепер треба поставити резинові такі підтримуючі ролики. Викручуємо ці ж гайки. Це стерів наш зонтик. Тихо. Беремо так гайку. І отак потихенечку. Навертаємо. І залишаємо, блядь, отак. Бачите? Для того, щоб гуляло так і крутився ролик спокійно. Не треба його зажимати. Потім беремо шайбу, отак. І сюди ставимо, отак. Другу шайбу. І беремо гаєчку, і отак, тихенько, тихенько. Щоб ніхто не чув, отак. Отак робимо, отак. Бачили? Отак. Хочу трошки сюди подвинути, бо там нема де ставити улавлювач. Друзі, після того, як ви пошатали на ролик, подвинули чи кудись, чи туди, чи сюди, то бажано кожен обов'язково навіть треба відкрити і закрити їх. Для того, щоб сама каретка стала хорошо в балці. Виставлено око, беремо улавлювач і перевіряємо, стане у нас улавлювач чи ні. Ще треба трохи сюди відводити. Бачите, прижимаю ролика до бута, бачите? Штовхай. Давай, давай, давай. Я думаю, друзі, що буде чудово. Бачите, наскільки сюди є? Тобто спокійно, зазор є, тому я думаю, що буде чудово. Друзі, тут треба обов'язково виставляти зазорчик, залишати. Між роликом та воротьми. Міліметрів 2. Багато не треба, але міліметрів 2 він треба. Нащо він треба? Для того, щоб коли метал нагріється на сонці і буде розширятися, щоб тут був, щоб їх не зажимало. Це ми беремо цвітний стовпчик і йдемо його встановлювати. Встановлюється він буде тут, на цьому місці. Буферка вставили такого, бачите.
встановлюємо улавлювач. Встановлюємо верхній улавлювач. Дивимося, щоб всі ролики десь по центру труби ходили. Встановлюємо вушка. Варимо це вушко, а потім то будемо варити, бо треба масу перекидати. Ну що ж, друзі, ми закінчили нашу роботу. Нагадую вам про два подарунки. Це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Нові ворота» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення от таких от повністю воріт. Під ваш індивідуальний прийом ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посланням, яке знаходиться під відео. І отримуйте його в електронному вигляді зовсім безкоштовно. До нових зустріч! Слава Україні!